прийшло менше і вам роботи, хорошої дискусії, і звичайно. У нас цей форум стане щорічним. Водночас бачите за цим столом, а є ще інша, ось інший майданчик. Наші колективи – це наші борги. Наші приватні експерти – це наші інші обставини, особливості. Сказати, що зупинилася, але значно звільнила свої оберти. А з іншої сторони, це чудовий майданчик. Всі саме професіоналів, фахівців, експертів. І представники, і працівники науково-дослідних. Добрий день, шановні колеги. Я радий вас вітати з вашим першим, але я сподіваюся, далеко не крайнім форумом. І сьогодні одним з ключових питань, яке стоїть перед Україною, це питання судової реформи. Питання судових експертів також є невід'ємною складовою цього процесу. Я думаю, що дуже добре, коли є такі майданчики, на яких можна обговорити і проблеми, і перспективи, і шляхи виходу з непростих ситуацій, які іноді виникають в цьому напрямку. Сьогодні достатньо велике представництво депутатського корпусу, всіх депутатських фракцій та груп Верховної Ради України. Частина моїх колег буде брати участь в вашому форумі. Я думаю, що вони більш детально зможуть розповісти про те, що робить Верховна Рада на законодавчому рівні. Ті питання, які сьогодні проговорюються в стінах парламенту, це питання пов'язані з фінансуванням. Я знаю, що ця проблема має місце, на жаль. І вже не перший раз під час підготовки бюджету такі проблеми виникають. Я розумію, що також буде необхідно втручання Верховної Ради для законодавчого забезпечення вашої діяльності на вашому непростому напрямку. І питання судової реформи, я про це почав спочатку. Насправді, сьогодні для України судова реформа є однією з ключових. Чому? Тому що від неї залежить дуже багато. Від цього залежить і успіх нашої держави всередині, і наше сприйняття як країни назовні. Сьогодні в Україну не приходить достатньо велика кількість інвестицій не тому, що в нас іде війна, не тому, що в нас такі сусіди, не тому, що частина наших територій окупована, не тому, що в нас настільки великі податки в порівнянні з європейськими країнами, вищі податки, не тому, що в нас не завжди краще законодавство, а саме тому, що бізнес не може бути впевнений в тому, що його інтереси, так як і в європейських країнах, будуть захищені, що права і правила будуть одні для всіх, що закон буде одним для всіх, що верховенство права для України, як і для країн Європи і для інших демократичних країн світу, є ключовим питанням. Тому я бажаю в першу чергу собі, як громадянину держави, щоб судова реформа і щоб судові експерти, як невід'ємна її складова, чесна її складова, допомогли завершити реформу судової системи. Я вам всім дякую, бажаю успішного форуму і ще раз бажаю, щоб такі майданчики для вас були регулярними. Дякую.